8 година ранку в Україні. Ви дивитесь другий ранковий випуск новин «День за днем» у студії Павло Іванов. Вітаю вас. Сьогодні у Кропивницькому на двох перехрестях не працюватимуть світлофори. Про це повідомив директор філії підприємства «Інформресурс» Олександр Шумейко. Обленерго проводитиме аварійні роботи. З 9 ранку до 16 години не буде працювати світлофор на перехресті вулиць Кропивницького та Великої Пермської. З 13 години до 17 на перехресті вулиць Шевченка та Великої Перспективної. У музеї Олександра Осьмьоркіна в Кропивницькому сьогодні презентують виставку «Її величність жінка». Її присвятили 30-річчю створення обласної організації Національної спілки художників України. На виставці представлять понад 20 картин художників з Кіровоградської області. Більшість робіт – це портрети. Відкриють виставку о 13-й годині. Із заслужених художників Анатолій Янєв і Фелікс Полонський, народний художник України Михайло Надєждін. Різні твори представлені. Ця виставка, вона також є таким своєрідним подарунком містянам до приходу весни. Як художник передає своє відношення до жінки як одного з натхненників його творчості. Ну от, і це все можна побачити у нас. 14-річний Нікіта Гоменюк з Кропивницького та Анастасія Ковальчук з Кременчука стали переможцями чемпіонату України з більярдного спорту серед чоловіків та жінок «Комбінована піраміда». Це різновид гри у більярд, що ведеться однією червоною та 15 білими кулями. Учасниками змагань були 81 спортсмен з 18 областей України. Деталі від наших житомирських колег. Це фінальна гра між Павлом Радіоновим та Нікітою Гоменюком. В ньому з розрахунком 6-5 переміг Нікіта Гоменюк. Я вас вітаю з перемогою, вже другою фактично за цей тиждень. Як вдалося? Насправді це було дуже непросто, дуже. Мій шлях був неймовірно складний. Чемпіони, майстри спорту міжнародного класу. Але впевненість та дисципліна гри привели до перемоги. Для мене це стрибок вище голови, насправді. Скільки раз в тиждень доведеться тренуватися? Я зазвичай тренуюся 5 разів на тиждень по 4 години, але зараз я навчаюся напружено та 3 години по 3 рази на тиждень. А це Анастасія Ковальчук. Уже 8 раз отримує кубок за перемогу в чемпіонаті України. Я граю в більярд вже майже 15 років. Я багато разів займала призові місця на чемпіонатах світу. В прошлому році 3 рази друге місце на чемпіонаті світу зайняла. Мрію стати нарешті чемпіонкою світу. За весь турнір розіграла тільки 3 матчі. Перший я виграла 4-1, потім 2 матчі по 4-0, тобто я програла тільки одну партію. Я вважаю, що це за останні років 5-7, мабуть, найкращий чемпіонат. Дуже класні були гравці. За багато років вперше зібралися майже всі українські зірки, а це одночасні зірки світового класу. І фінал був один з найкращих в історії України. 14-річний Нікіта Гоменюк в контрі 8 з Києва. Проти такої зірки, як Радіонов. Він молодець, я думаю, що в нього дуже велике майбутнє, дуже велике. А з таким тренером, як Олександр Синякевич, я думаю, всі ворота для нього відкриті. Цей юнак заслуговує на найвищі перемоги у більярді. Я йому цього дуже і дуже бажаю. Ольга Проценко, Сергій Богінський, Віктор Підвисоцький. Наразі це всі новини. Мої колеги вже готують наступний випуск новин. Він з'явиться в ефірі рівно о 8:30. Ефір ранковий продовжить прогноз погоди та ще майже година ранкової кави від Костянтина Шутенка та Наталки Скринік. Дочекайтесь мене в цій студії о 8:30.
Вітаю, шановні телеглядачі. В ефірі «Погода» і я її ведучий Владислав Крамаренко. 8 лютого 1838 року Самюель Морзе вперше продемонстрував роботу свого винаходу – електричного телеграфа. А ось у 1828 році народився видатний французький письменник-фантаст Жюль Верн. А тепер про погоду. На 8 лютого синоптики обіцяють похмуру погоду без опадів. Вітер північний – 2-3 метри на секунду. Температура по області вночі коливатиметься від мінус 5 до мінус 6 градусів нижче нуля. У день від мінус 1 до 0 градусів. Температура по місту вночі становитиме мінус 5 градусів за Цельсієм, а от у день температура підніметься до 0. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину. На цьому все. Я бажаю вам гарного робочого дня і пам'ятайте, що наш телеканал завжди до ваших послуг.